Це ще більш швидко змінюється. І, наприклад, що стосується нашої компанії, ну, на жаль, наші об'єми закупівлі, ну, значно впали, тому що, ну, на внутрішньому ринку попит теж став менше. От. Ну, але ми продовжуємо працювати, ми змогли відновити свою роботу, і тому от, ну, в даний момент є такі цілі. Що стосується, як ми працюємо з цими продуктами. Тобто ми весь різні продукти бджільництва теж. Да, там, прополіс різного кольору, пилок різного кольору, таке інше. Коли ми приймаємо ці продукти, ми орієнтуємося на норми державних стандартів. Не нижче. Але по деяким продуктам у нас є свої внутрішні стандарти, і вони там дуже часто набагато нижче. Але про всі свої стандарти ці ми говоримо попередньо. Ізоляром коштує. Тому я, ну, зі свого боку, будучи фанатом продуктів бджільництва, всіх закликаю більш уваги цьому приділити. Подивіться, список я написала, 9 пунктів. Це віск, це прополіс, це пилок, це перга, це бджолиний фітмор, маточне молочко, трутневий гомогенат, забор, злочинки васкової молі. Це таке, ну, безмежне поле діяльності. Наступний слайд, будь ласка. Що? Зараз буде мир.